спочатку голівку, потім частину на хвостик. Аби зробити пташечку сільничку, дітям потрібні очищена глина та склянка з водою, розповідає майстриня Вікторія Кравець. Скляночки для того, щоб глина, коли пересихала, дітки могли змочувати пальчиком, заглажувати нерівні такі форми. Сама форма вона робиться по-грубому, потім деталі робляться вже більш ювелірніша робота, потім декорується і оздоблюється різними матеріалами. Сільничку формують із ось таких скручених кульок. На виготовлення однієї пташки потрібно 40 хвилин часу, каже Кравець. Нічого страшного, коли у вас форма трошечки спочатку не ідеальна. Чотирирічний Ілля – найменший учасник майстер-класу. Робити пташку йому допомагає мама Яна. Це природньо, це з глини, це цікаво, це творче. Ось ми хочемо більше руку встромити, да, пальчиком. Я думаю, що варто прийти. Варто відвідати, варто спробувати, і тим паче, що ми в музеї гончарного мистецтва, це вже якби така атмосфера ще більш надихаюча на те, щоб щось творити з глини. Вінничанка Еваліна Талашева каже, з глини ліпила вперше, але результатом задоволена. Спочатку дуже складно, а потім стає легше. Мені дуже подобається. Тут можна ліпити, і тут дуже-дуже інтересно. Мама дівчинки Ольга Талашева розповідає, на майстер-клас доньку привела, аби відволікти її від гаджетів. Постійно вона тільки в телефоні, а зараз під час канікул, і особливо, да, допустим, діти і так в ту школу не ходили, і тільки онлайн це в них було навчання. Є можливість зайняти дитині руки, пофантазувати, створити щось власними ручками. Коштує такий майстер-клас 20 гривень. За словами Вікторії Кравець, за ці гроші купують глину та інструменти для ліплення. Подібні уроки проводять щотижня за попереднім записом. Юлія Вознюк, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.